Всім привіт ще раз, я повернувся, продовжуємо проходження Horizon Forbidden West. Я ще... Тобто Horizon 2, чи це просто Horizon Forbidden West? Дивіться, 2 вони не ставили. А схоже на 2. Ми перед квестом, який пустить нас на основну мапу. Ну, тобто ми вже на ній, але ми не війшли, так би мовити, в ту частину, де основні події мають відбуватися. Так, і ми зупинилися перед якимись руїнами. Щось unknown. Це там. Але тут якась... Це хто кричить? Це він? Ні, це Тельга. Чи хтось інший. Ну, коротше. Let's do it. Кабанчика кислотного завалили. Ну, добили, ми його не починали бити. It's a ruin from the old world. Bet I could find something interesting inside. Це що таке? І за це дають скілпойнти. За експлорення, за все дають скілпойнти. Капець, доведеться поки що все досліджувати. Це що хто такий? Оу. Це придавило когось? Mighty thankful to you, Savior. Just Aloy is fine. Erin mentioned you're not one for fancy titles. You're Vanguard. Well, here to escort Wadiz's delicate behind to the embassy. If we can get rid of these bristlebacks. Captain said to keep an eye on Chainscrape, then these ugly lugs showed up. Gave the first one a good beating. But didn't quite have time to roll out of the way when it fell. Told you it wasn't a good idea to eat that much before heading out. I should probably get going. Now, if you see any more of these bristlebacks, I'll make sure to roll out of their way. Might want to take some of these with you as well. They're handy in a pinch. Thanks. Stay safe, Aloy. О, бомб. Навіщо триматися в них? Від них далеко, їх можна повалити. Батьки глянути, що в них. Okay, what do we have in here? Так, це значить тут якийсь квест, який на дослідження їх, цих руїн. І що треба зробити? Тут є A relic. How do I get to it? Ясно, мені сюди. Через ці двері. Просто не дострибнеш.
top of me. Looks like this door needs some kind of key module. Maybe there's one in the ruin? Угу. Я так і думав. Це якийсь склад був, чи що це таке було? Боляче. Ясно, так завалилося, що тут буквально кілька місць не можна зайти в них. Ну, пішли. There's data here. There's a code for the locked door in this data. Тут код 1505. But I still need to find a key module. Great. This should be useful. Думаєш, вони зробили можливість стягувати ящики. Це дуже зручно. Епс, трішки не дострибнув. Ти не говориш, що ти не можеш застрибнути. Дивні двері. Так, хіба ця штука не має розбитися? I don't think it'll connect. Це що таке? Оу. Серйозно. Звичайні. Хіба це не Unreal? Здається, не свій рушій. А може Unreal?
Okay, gotta find a key for the door. А, ясно. Стоп, я ще не знайшов. А де тоді? І за це мені дають скільки? Два скілпойнта. Ну воно того варте. Вони тут не затриматись дуже довго. А ці двері можна відчинити? Spellcaster won't work on that. Не можна, я так і думав. Вистрибнеш? Ні. А є тут що вчепитися? Нема? Haven't found a key module. Maybe I should take another look around. Треба швидше виконувати. Ті руїни. Я ще десь щось не побачив. Ну тут я зрозумів. А, точно. There's more of the ruin down here. Where to now? Підвал колишній. Можеш забирати про Unreal? Схоже, так. Що подивитися, то схоже, але це, здається, не Unreal. Ну, ж, здається, писали, що там якісь їхні руші. Оу. Доведеться дивитися на всі сторони. Це я вже зрозумів. І це на голову я собі буду розкидати? Серйозно? A little more light down here. У неї щось там на голові і її не завалило. А тепер мені треба повернутися, правильно? І що це дало? Це ж нічого не дало. Тут був і так прохід. Будемо користуватися суперпомічником.
I can't reach the ledge above now. А от це Let's цікаво. find another way up. А, це підйом наверх. Перше завалилося. А, ні, не перше, вже завалювалося. Стоп. Це за стіною. Навіщо ж це тоді пробивалося? А, це скорочення. Угу. Це скорочення, а сюди треба закинути оту штучку. Це якось складно на початок гри. Для такої загадки. Yeah, that's stuck. Я не є. Добре. Що не зробиш заради 2 скілпоінтів? Down it goes. Better try further back. Так, я щось не зрозуміло цього. Тепер вистачить. Okay. Now where does this lead? Тепер ми зверху. На дах вибралися. А ось ключ. Навіть позначений спеціально. The key module. А тепер скорочення. Тепер можна влазити, в принципі, звідси.
see if this key fits. There. Looks like this needs a code too. I think some of the data I picked up might help. Підказку. Підказку. 17.05, так? Я, звісно, пам'ятаю, але треба, щоб воно автоматично видало. There we go. Хоч запасів купу дає. А це що таке? What is this thing? Better keep it safe. Maybe I'll figure out what to do with it later. Ей, досвіду так достатньо дали. За цю загадку. Тільки не зрозуміло, що то за штука. Ну, може тут щось потім можна буде малювати. Головне, що скілпойнти дають, бо тут стільки гілок, тут 6 гілок, в кожній з яких просто величезна купа скілпойнтів треба. Попробуємо, що це таке. Ще один колектибл, на нього окремий квест є? Чи це не квест, що це таке взагалі? Так. Weapon Technique. Зараз попробуємо. Чекай, а що ти мені вказали? А, в нього нема показника. Пошук того. Ясно. Треба перемкнутися на основний. Основний це і почекає. Почекає. Це що таке? Це теж почекає. Jobs. Теж почекає. І це теж почекає. Не знаю, що воно таке.
Стоп, це ж мені вже... Так, це вже з урахуванням рівня. Це просто повіщення прийшло дуже пізно. А, бачу стамінку. І що, як це воно працює? Прикольно. Відразу 4 стріли пускає. There's tracks headed up the hill. The errands? My focus can help me follow them. Let's see where this leads. Пошук слідів. Кабанчик спить. Дуже у нього повільна реакція. А, вони туди йдуть, а не сюди. В ту сторону пішов. Ці йдуть сюди. Ведуть. Не ту стрілу зарядив. Буває. Куди це ми прийшли? Кудись прийшли? Sounds like someone's putting up a fight. Там так і звучить. Хто з ким? О, знайомий старий. Я пам'ятаю цього. В першій сцені був. Я забув, як звати. Another one down. Now this is what I was forged for. No ledgers to fill. Ерен. No boring mid-afternoon patrols. Він розминається. Just a hammer. Just the fight. Aloy? Errand! Ще один кабанчик. Stay where you are. I'll handle the rest. Those bristlebacks have acid canisters on their backs. It should trigger a chain reaction if I hit them with acid arrows. Acid won't do much here. Скільки їх тут?
Два кабанчики, один той. Тут додається кислотному. Стоп, а якщо взяти... Якщо спробувати технікою, зекономиться пошкодження. А як воно буде стріляти, в яку точку? Окей. Збісився. Упс. Закрутило. Smashed them good. Oh, that one hurt. А що? А, ти вибухнув? Got it. Acid's all over it. Like hammer to metal. Кислота повинна накопичувалася. Вони мали вибухнути відразу. Ще один рівень. Тільки що ж був. Чи це квест виконано? Hey, Lloyd. You might have to meet me halfway here. Ah! God. А де той другий впав? Так, ну це я знаю. Але що вони знову показують мені? Дивіться, через ці штуки можна проходити, так? Blocked Pass. Так, через це можна проходити, але в мене немає поки чим пробивати цей прохід. Мені треба торговця, в мене вже настільки там не збиралось всяких колекційних хрінь, які треба продати. Де? Привіт, ближче. Ну тут вже наїзди на найкращий рушій сучасності. Well, you did Та the це ж, hard здається, part. не Unreal. Took care of the От зараз stragglers. візьму і подивлюся. Мені здається, що це не How bad is Unreal. it? This, who needs ribs? Oh. I'm good. I'm good. Okay, well, I know you didn't come all the way to the Daunt just to watch me get wrecked. So what's the story? I need the embassy to happen, so I can head west. Erend, what I did at the Spire, what we did, it didn't end the threat. It just slowed it down. Скоро згадую його на найкращому контексті. Still more to do. Наділ 4 не видає Well, that's great. вже ж таку I mean, yeah, гарну реалістичну картинку. Серйозно, вона not so great. трішки пластмасою віддає якось пластиком. Четвертий. Можливо, п'ятий вже набагато краще, але Erend, I need четвертий. the embassy now. I Серйозно, для реалістичності є набагато кращі рушії. Той же самий Края Engine, actually, Frostbite. even if you weren't hurt, what I have to do, it's better if I do it alone.
Alone. That figures. Aaron! I hate to interrupt the romance, but I'm pretty banged up here. Don't blow your blaze, I'm coming. This just keeps getting better. Huh. Listen. I'll go to Barren Light, get patched up. If you want this embassy to happen, Просто Unreal краще we're gonna need this за Unity, ну це 100%. Studious Wadis. Oh, I know him. I'll clear the Valley of Bristlebacks, then send Wadis to Barren Light. I'll catch up with you there. Well, I guess that's sort of like a goodbye. I'm sorry? You? Sorry? Ugh. Yeah, that'd be a first. Where is this coming from? Hey, just, forget it, yeah? Ugh. It's nothing. It sounds like something. All right, fine. Now, after the battle at the Spire, you took off. You left without so much as a handshake. I mean, people like me, we fought and bled at your side, Aloy. You just disappear? What kind of person Я does ти that? вражає може не реалістичністю, а тим, що там стало десятки разів менше пластмаси. Я тепер як бачу, такий вау. Я, чесно кажучи, нормально ще. Ну я, в принципі, сам не бачив ще в іграх. Не грав, здається. В жодну з 5. Не рахуємо Фортнайта. Фортнайт я, здається, запускаю останній, але Фортнайт зроблений бути пластмасою. Тому. Мишка зникла, о, з'явилася. Це ж не японська гра, тут не буде романсу. Aaron, I left when I did, how I did, for a reason. A good one. Oh, well, thanks for sharing. Listen to me. Life on Earth is in danger, and only I can save it. What are you talking about? Exactly what I just said. Everything living is going to die unless I fix a piece of technology created by the old ones. And time's running out. Well, I guess that's the reason, all right. I'm an idiot. Aaron! By the forge. I guess that's my cue. Maybe I should go with you to Barren Light. No, hey, you're needed elsewhere, obviously. We'll make it without you. That doesn't sound good. You'll have to handle that one on your own. We'll only slow you down. Це що таке тільки що було? Nice. Deposit of green shine. О, то я міг просто сюди застрибнути і їх порозстрілювати звідси, не ховаючись. Постійно забувайся, що є такі штуки. Правда, частина з них плюється. Монстрів, більша частина. Тому не дуже ти так і повісиш. Отаке собі. Може я використовувати буду колись ці штуки, але... Напевно, з більшими монстрами, не з такими маленькими. Тут що з'явив? Я ж забрав все. Єнотик отравився.
Стоп, тут щось було, якесь знаки питання десь поруч. А, ну якраз біля цього. Looks like the Osram decided to put up a fight. I'll have to find a cauldron up here to learn how to override that. Промахнувся. One less machine. Another one down. Ого. Це що це за засилля кабанів? Має вибухнути. Struck it off. One less machine. Вони кислотненького вогняні. Another one down. Там ще був один. А, ще один є. Це кислотний. Turn this around. There. Quarry's safe. Stranger, come on over here. We gotta talk. Окей, он юст. Серйозно? Так в мене верстака не було теж мені. А, стоп. Вони ж здається вдягаються без верстака. Я й забувся. Який сусід. Мечі більзап. Стоп, а як же ж воно? Ага, це під інші стріли. А якщо я візьму так, 8, 4. Один з самих простих способів. Не найшвидших, але найпростіших способів їх. З ними бити це просто каністру перевантажив, вона вибухне і все. І в неї треба попасти. I don't know what Anora's doing out here, but consider yourself owed. We tried to hold off and wait for the Vanguard, but one of them bristlebacks charged us. Next thing you know was a full-fledged fracas. Is everyone okay? We lost some good people, but we would have lost the whole quarry without you. Well, at least it's quiet now. Your ears ought to be ringing with a quarry at work, but Chain Scrape's whistle ain't blowing, so we're stuck picking up the pieces.
You need the whistle to get back to work? Me and my crew were just little cogs out here. Can't lift a hammer till Olvin blows that thing. Cause if we work without his say-so, he'll ban us. And my people have been through enough. Elvin holds that much power? He's got the money and connections to snuff our fires for good. Almost feels like we stood a better chance with the bristlebacks. What are you and your crew working on? We're supposed to be working Olvin's claim, digging out stone to show our barren light. But the work stoppage and the bristlebacks cut us short. Never seen those blasted things in a dump before. Where in Forge Fire did they come from? I'm not sure. At least not yet. I need to get going. Stay safe. Thanks to you, that might actually be possible today. Стоп, а це хіба не основний квест? Think I've cleared out most of the bristlebacks. Chainscrape can get back to work now. I'll go give Olvend the good news. Voorhees too. Напевно. Then maybe this embassy can finally happen. А що в мене стоїть на... А, сталкер. Цікаво, в бою воно зможе мені зникнути? Дозволить зникнути чи ні? У мене більш нема розблокованих. Треба розблокувати хантерський, щоб поза стелсом. As I go. Один. О, оце класна штука. На суперактивний бій мені підходить. Мені потрібно ці 2 штучки. На дальній бій. Що це таке? An image from the old world. Vista Point. Уж картинок 1500. А я не хочу досвід, мені тепер потрібен. Kind of building in front of sheer cliffs. Досвід потрібен, але Complete. більше потрібні очки. Maybe if I line it up Очки умінь. exactly with where it was taken, my focus can fill in the rest. А, це прям зараз треба робити. Тобто десь в цьому можна навести і це. Та це ж поселення. І міст. Я знаю, де це. Тут же ж міст вон він. А, може з тої сторони, не з цієї. Це не з цього мосту, з якогось іншого. My focus lost the Vista Point image. Та ні. I must have moved too far. Досить приємно все ж виглядає. Бачу люди з того, що по ділу, то це сюжет лають. Типу гра Play, Serious, а сюжет не сильно дорослий.
Ні, геймплей і. Тут все на рівні, крім сюжету, як в першій частині. В першій частині так само, в принципі, було. Тут щось сценаристи зовсім якісь слабенькі. На жаль. Вони тут вкладалися більше в геймплей, в графіку, в дизайн, в світ, коротше там. Механіки головної героїні, там, а ось. Помилками їм. Ну як, перша гра нормально все отримала, все позитивне, навіщо їм щось виправляти? Вони вже те, що є, і покращили, дали більше. Так всі роблять. Looks like the building in the image might have been near a river. Maybe there used to be a bridge nearby? Даже ж таки бачу. Чому не співпадає? А, може треба туди, а не сюди. Та ні, не схоже. Мосту немає, я скажу, що десь тут чи тут. Не знаю. Це шматок гори. Там шматок інший. Але не дають тяжкі уміння, а чисто за досвід то таке. Досвід я і так настріляю. Я думав, буде просто, виявляється, не так то й просто. Беру з таким графоном в світі якоїсь там готики. Уху. В світі готики, такий графон. І такий геймплей. Сподіваюсь, що Піранія колись таке зробить. I don't think that's right. I better keep looking. Секундочку. Гра так нічогенько навантажує ОБС-ку. Тоже. Це має бути тут. Десь, напевно. Ні? I think I'm out of range at the vista point. I gotta try again. Коротше, скілпойнти не дають, я манав шукати його. Не хочу я шукати його. Іншим разом. Якось. Сюди, щоб пройти, там мене не можна пропливти. Так, повертаємося по основному квесту. Не буду давати очки уміння, не буду виконувати. Досвід, якщо дають, то таке. Ну, і хіба ж буде дуже багато досвіду давати, то я подумаю. East to Baronite. 1500 це не так і багато, це... Що виходить? Ну, це 20% з рівня на даний момент, це достатньо, але... Але ні, недостатньо. Eyes up here, brother! До цього не робить, прийдемо. Перша локація була якась картонніша, тут все гармонійно по кольорам і текстурам.
Це ж... I cleared out all the bristlebacks. Це вступ до основного світу. Oh, you did? Ворота. You've recovered from your shock. Time to blow the whistle. А ти про яку першу локацію було? То, що була туторіал... I'll це have to send пролог? someone out to confirm the kills. Ми її більш не Make побачимо. sure the valley is safe again. Shouldn't Скоріше за take все, more що than хіба a що знову day пролог. or two. То був пролог. Там показували локації з попередньої гри. You blow the whistle now. These are innocent Osram lives we're talking about here. Surely the delay. Either you do it now, or I will. Ні, ну я тобі кажу, порівняно з першою грою, тут Ah, I все knew you could do it. краще. Не знаю, як сюжет, Gather round. але поки що відчувається все, крім сюжету, краще. Геймплей, дизайнерська робота, освітлення, ну все прям відчувається краще, ніж в першій частині. Sound the whistle. Сюжет не знаю. Chain scrape is Виглядає open приблизно for так само, business. як і там. Yay. Трішки подача в квестах And змінилася і Alvin стала has трішки agreed to краще. personally pay every worker their Але lost суть те саме, ну wages. щось таке. Yeah. That's more like it. Yeah. Woo. Ha-ha. Yeah. Yeah. Don't you have an embassy to get to? Yeah, I guess I do. О, ось відкрили торговці. Треба було відразу робити основний квест. Don't blow your blaze. Hi, sorry I didn't stop by earlier. Let's get some ale later. Можна торговців обійти. Дивитися, що в них є. Alvin must be. Почнемо, звісно, з тебе. Brought out only the good stuff for you, Red. Seeing as you got that whistle blowing. Hey, I've been waiting to get my lucky hammer fixed for days. You haven't done anything useful like getting rid of any bristlebacks, though, have you? Take your time. I promise you won't be disappointed. Чим він від мого відрізняється? Ну, окрім того, що він вміє вогняні ці стріли. Так може в мене потім з'явиться вогняний. Не знаю, не знаю. Чому я не з тим не порівнюю? О, Compare Max Level. О, це дуже зручно. Подивитися, що в них буде, коли повністю проапгрейдити. Ой, снайперський є. Снайперського в мене немає, нема з чим порівнювати. Ну, тобто можна, звісно, порівняти з цими, але в мене немає. Тільки він хоче. Ого, він хоче за покупку навіть ресурси, не тільки золото, не тільки ці. Не тільки гроші. Так, продати. Що можна продати? А, він не порівнює, бо я його не екіпірував. Ясно. Ці штуки ми не продаємо. О, там написали, що це безпечно продавати. Глянемо, що мене по грошам буде. Так, тут здається ж є продати булотики, продати все оце. Одним махом.
Чи не було? Схоже, що не було. 700 відразу. В 2 рази більше, ніж в мене було. Все, а це все мені потрібно буде, можливо. У нього можна купити ресурси. Навіть рідкі можна купити. Fast travel по 25. Не знаю, чи мені це купувати, чи я можу скрафтити. Я не Back впевнений. anytime. Now can I get this fixed? I can fix your tools. Afraid there's no fixing you. I've heard of your adventures. О, закінчилося? Серйозно? Навіть таке. Було в запасах і закінчилось. Так, це що таке? Це базовий. А, ні, це. Це на стелс броня. Це ближній бій. Такий в мене є. My armor can help. Я не екіпірував цей лук. Так, це ще якийсь тут був. Повар. Був, цього був. А, точно. Гербаліст. Дивимося, що він там мішає. Вибір купальників, бачу, невеликий. Ну, це ж початкове місто. Початкове не місто. Merchants should be open to trade. Початкова локація. I should see if they have anything Вступна. useful before I send Wadis off to Barrenlight. Взагалі нічого немає. Бач? Хілки і клінт, все. Гіміка, ресурси. М'ясо. О, в нього. Серйозно? В нього можна купити шкіри. Але ж дорого як. Чому я кажу, що можна купити шкіри? Тому що мені потрібно для апгрейду кишень для ресурсів, треба багато рідких ресурсів. Здається, все, так? Ну ще повар, на повара я був. Мені треба повернутися до верстака. Ось це. Кишені, це саме головне. Ось, припустимо, щоб мені стріли збільшити, треба... О, цього там нема в продажі. І кролика шкіри, здається, теж немає. Це десь далі там в грі буде. Це є... Ну, сквірл. Ясно, це треба буде шукати. Це можна купити, але я краще виб'ю. Треба буде ще пару пташок збити. Тріпвайр мені теж треба. Розтяжки дуже класна штука.
Ні, схоже, лук я не буду. Лук я не буду. Шок трибка. А, це чисто шоковий? Ей, навіть так. Braided Wire, мені треба було б це десь купити. Пожартував. Та ясно, що тут не буде відверто. Це не та гра. Максимально відверте, що тут має бути, це вбрання цього стелс. І то таке. Так, доведеться купувати лук. Снайперський ось цей. Знаєш, в нього пошкодження 50. Якщо що, мій мисливський. Де він мисливський? Ось. Максимальний рівень прокачки 28, в мене він вже зараз. А тут при максимальному теж буде 75. Але він дуже повільний. Правда, він може знищити, замість того, щоб вибити. Він може знищити компоненти. Зате він наносить серйозні пошкодження. Мені в будь-якому випадку треба, так що. Блін, а де її взяти? Вона ж тут не крафтиться, здається. Можу купити. А я знаю. Ось вона. Дуже довго натягується. В порівнянні з цим. І ще є Warbow, де він? Ні, не цей. Дуже швидко натягується, і в нього, скільки пам'ятаю, Warbow. Де він там? Шотбол короткий. В нього пошкодження не залежить від натяжки. Якщо в снайперського і мисливського треба максимальну натяжку, щоб максимальне пошкодження були, то шотбол можна стріляти, просто натиснувши відразу. Але він дуже неточний. Тільки ближній бій. У нього мінімальні пошкодження. Ні, не в тебе. Хоча... Тебе немає. А з кого він вибивається? Йду поїм, то сорому, що поки менше, ніж героїні. Що щоки менше, ніж героїні. Треба добре їсти, щоб наїсти такі, як в неї. І в кого це може бути? В нього? Може в хіміка підогляну. Багато шкір, м'ясо, але цього немає. Ні. Цього немає. Повара. Повара теж дійсно немає. Не такий вже великий, я спеціально свій на стрімі здивлявся. Для її тіла? Ні, так. Пропорційні, звичайно. Але в тебе були б такі щічки, якби ти стільки рухався і стрибав. Можливо, були б.
І що, іде його брати? М. Що з контейнер процесінг капсулс і капасітор капсулс. Це ці штуки відбивати, щоб вибивати ці провода. У мене їх вони закінчились. І пластини. Ясно. Так, що тоді в нас по цьому виходить? В основному правильно, у нас побічних немає і вони закриті. Угу. Йдемо поговоримо. Він вже тут чекає. The way to Barren Light is clear. Get moving. You're not errant vanguardsman. I will move only when the captain When I've says. cleared out all the bristlebacks, which I have. Captain's orders. So they're okay. Banged up, but breathing. And waiting up ahead for you. But I was supposed to have 3 escorts. I'm off to Barren Light, buddies. Like Aloy said, captain's orders. You can stay here. Abandoned to the riffraff? I think not. Guess you're coming with me then. See you there, Aloy. Well, now that that's done, the embassy can finally get underway. If I can get through it, I'll be able to track down Silence, Hades, maybe even a Gaia backup. Guess I could head straight for Barren Light. Or poke around the Daunt some more first. And maybe take Petra up on that drink. Відкриємо цю техніку. Нові квести з'явились. Barren Light. Зараз подивимося, що вони хочуть. Patrol, this pub never closes. And they still sold the contents of the vat he fell into. Said you could taste his legacy. О, тут лабіринт. It's a Tanaka.
Come for that beer after all, eh? Here, sit down. Get a pint in her hand. Wasn't expecting you to swing by. Since when do I do what's expected? Ha! There's that spark. Fire and spit. Fire and spit. That's a blast from the bellows. Won't fix the forge, but at least I can forget about my troubles for a while. Like what? Well, things aren't as bad since you got this place running again. But we still got Olvin grating the gears about his concession decree. If you don't put that down, I'll come over there and show you how that game ends. Anyway, right now, I'm just worried about those refugees out from Sunfall. To come all this way enduring Forge knows what. I saw. They won't let anyone up the old trailhead southwest of here. And therein lies the problem. A Stormbird crashed up on the cliffs last week, and Talon Cleanbrokers had his eye on the salvage ever since. But the refugees have barred entrance. Mustn't interrupt their sun-scorched ritual. Something about finding a twilight path. А я вже знаю, куди вона зараз Never відправить. heard them talk about that before. Yeah, well, these particular Shadow Karja are an odd bunch. But overall, they're peaceful folk. Not that it matters to Talon. He'll crack some heads to get to that salvage. Maybe you could swing by, convince him to set up camp somewhere else? I thought you'd be back in Freeheap. Well, after the big battle at Meridian, I went back. But realized it was running smooth. Didn't need me. Heard about the rebuilding out at Barren Light. Figured they could use another hammer. Been scraping by ever since. You could always leave. And go back east? Nah. I ain't one to leave a lit forge. Besides, someone's gotta be a squeaky wheel for the workers around here. So about Olvend. Around here, everything's about Olvend. How'd he end up in charge? He got here early, like a squirrel smelling a fat nut. He knew rebuilding Barren Light would need stone and timber. So he jangled purses all over Mainspring, getting investors to front claims on anything in the Daunt that might be worth a damn. Thing is, all the bankers back home know that this is Karja land, and the Sun King can revoke those claims at any time. That's why he's desperate for the magistrate to sign off on a concession decree. This concession decree, what is it exactly? And how would it help Olvend? It's pig diddle, that's what. A writ that would put all Osram claims in the Daunt under Osram law, even though they're on Karja land. It would mean that any existing ore, stone, and timber claims couldn't be revoked by the Karja. No more risk, no more hesitation for investors back in the claim to pour in the shards and expand their business. And since Olvend has a stake in all those claims, it would make him richer than a scrapper in a junk heap. Not to mention Chainscrape would become an Osram municipality, so he could buy enough votes to call himself an Elderman. He's a sly old badger, I'll give him that. Figures if he keeps up the pressure, eventually the magistrate will sign. So the bristlebacks in the Daunt. You're a pig. Blasted things, those bristlebacks. They just showed up one day, rampaging around the valley like they exploded out of a forge. Lost some good people. But bless the bellows, you cleared them out and got this place working again. That put a dent in Olvin's plans. Now, if only there was some way to smash them all together and run them out of town. But how could bristlebacks in the Daunt help Olvend? 2 words. Concession decree. Since no one knows where the bristlebacks came from, Olvend has taken to blaming the Karja for them. He's hoping to dig up enough old resentments to get a strike going until the concession's signed. This is just his latest attempt. He's been trying to rile up the workers since the day he rolled into town. About that, I think the bristlebacks came out of Olvend's old mine. Now there's a spark that could light a fire. Can you prove it? I'm working on it. By the forge. Grab my ear if you nail it down. What else can you tell me about the Shadow Karja refugees? Well, they don't call themselves Shadow Karja for one. At least, not anymore.
They're some other brand of sun-crazed. But whatever side of the sun they're on, they're peaceful through and through. Don't seem to want for nothing except a place to live, pray, and just enough food to keep from starving. So they're just camped outside by a trail, blocking entry to a wrecked Stormbird, waiting for what exactly? Don't rightly know, but I'll tell you this. Should they ever wise up and salvage it, a Stormbird heart is worth a lot. And if they get there first, then by Ostrom law, it's theirs. Not that Tolan cleanbrokers ever lost sleep over any law breaking. Well, if I'm up that way, I'll talk to the refugees. Try to convince them to move. Much appreciated. They have it rough. Don't need Tolan making it rougher. This Talon guy might still be in Chainscrape. I could have a word with him first. Були ми вже. Це тут десь. Угу. Вони просто блокують прохід. Блокували прохід, а я тут... Угу, нема ніде. І нагорода варта, то, щоб йти туди за ним. Десь я там нагороду не забрав. По самому квесту, коли пробігав. Хоча мені... У мене таке відчуття, що ці скрині з'являються з повітря. Зараз коли сюди приходжу. А, може коли квести рухаються, то вони з'являються. Never heard it put that way before. What do you want? Heard you've been hassling refugees up by the cliffs. Yeah, well, you heard wrong. There's salvage up there. A Stormbird. Nailed him myself with a harpoon here in town. Not an easy shot if I do say so myself. It clipped its wing. And it crashed into the old tower up there. Killed it quick. Yeah, so if anyone's hassling anyone, it's the Shadow Karja filth that's blocking the way up to my claim. And you're ready to crack some skulls to get to it? No need. It's a raggedy bunch. Probably all starved before I have to lift a finger. We'll see about that. Oh yeah, we will, won't we? Now shop's closed to Karja lovers. On your blasted way. Поговорили. Він мені пропонує оверрайдити, щоб поїхати. Куди тут 2 метри їхати. I think I'm back in range of the Vista Point. I could try to find where the image was taken. Щось з кабанчиком не те. Це снайперський лук, як я його називаю.
Накопичується валор навіть коли я підбираю щось? Серйозно? Оу, Those people are under attack. ким б'ються? Hey! You up there! Aren't you gonna help? Not my job. I'm just here to keep an eye on things for a change grade. Знаєте, мені не биться з ними. Oh, that's a nasty. Упс. Оце мене збив. Хтось плюнув. Оу. Ого. Щось я перестав слідкувати за здоров'ям. У мене ця броня не має захисту від ближнього бою взагалі. Там здається 0 чи 2. Коротше, це мисливське вбрання. Для полювання. Вона плюється чи що? Плюється ж ні? А, плюється. Оу. Might as well call it quits. Я думаю, мене на кострі піднімуть, а підняли прямо притул тут. More machines on their way. Get to safety. I'll handle the rest. Go, Latasha. I'll help Fedora. Silence. О, ви бачили, було написано Silence Strike, я ззаду зайшов. Який Silence Strike, я ж... Still in this fight. Угу. Зачепив таки. Тварюк. Цьому просто в око. Should help. А, я новий цей не спробував. Better check on the refugees. Добре, спробуй наступного разу, я не спробував. Як там? Ranger Master? Ranged Master. Не спробував. Стелс я вже пробував. А, я не пробував сходити в стелс в бою. Добре, спробуємо спочатку цю. Чи працює вона стелс сталкер в бою? Ну, чи зможу я посеред бою прямо війти в стелс? Це мені цікаво. Якщо можна буде непомітним прямо перед носом ходити, то таке, а чи можна буде серед бою війти? Цікаво, буде відкривати дуже цікаві можливості. Якщо можна буде прямо посеред бою війти в стелс. Хтось пастку поставив. Так, з цим ми вже були говорили, вони нас не пускали. Тепер буде все по-інакшому, правильно? Is it bad, Lokasha?
Shh, now. Everything will be fine. Is everyone okay? Bruised, but not buried. Our order will live to see another day. Are you sure about that? We're no strangers to hardship, Nora. We've crossed half the Sundom with no more than the clothes on our backs. And as soon as our Sun Priest returns, our path will be clear. For now, we wait. Well, you're better off waiting somewhere else. Your people need shelter. There's a town east of... Chainscrape. Yes. We know of it. Savohar says it's not suitable for us. Who? Our Sun Priest. Our order has made it this far thanks to his guiding light. Okay, and where is this Savohar? He went up to the tower to meditate 3 days ago, and he won't come down until the sun shows him the way to our new home. The fallen storm bird is an omen, he said. And of course, it must be. I see. And how long do you plan on waiting for him? Until he returns. He will return. He must. You're Shadow Karja, aren't you? We are the Order of Twilight. The difference being... When the usurper Avad killed his father, we fled with the Karja in shadow to Sunfall. Our lives there were difficult. Savohar saw our misery, lifted us up, protected us from the corrupt priests and heartless kestrels. When their rule ended, Savohar led us from the Shadowlands. The long night ends, and the setting sun will lead us to salvation, he said. And so he named us the Order of Twilight. We journeyed west in search of a better life. Why didn't you go back to Meridian? Avad is a patricide. We will not kneel to the likes of him. We must walk in twilight to our new home. Savohar will lead us there. Uh-huh. Шаді фанатики. There's an Oseram in Chainscrape, Tolland. He wants the Stormbird up there. Yes. He was here just yesterday. A very unpleasant man, even by Oseram standards. He made all manner of threats. But we will not be intimidated. That's all well and good, but he's got friends. Sooner or later, his whole gang will show up. Savohar will come through. He always does. We just need to give him more time. You're out of time, Lakasha. You need to consider packing up and... We won't leave him. And we won't let others disrupt his meditation. Well, they're going to try. Your priest, Savohar. You said he's been up there 3 days? His meditation can't be rushed. So he does this often? Meditating for days on end? Well, it doesn't usually take this long. But he will guide us through. He always has. We have faith. Sure. But shelter looks like a more pressing concern. Look at yourselves. Those machines nearly wiped you out. And Oseram thugs are watching you, just waiting to strike. You're in danger here. You need to grab Savohar and get out. Our situation. This is the worst we've endured. I know we cannot stay here, but without Savohar to guide us, I don't... Let me up there. And I'll convince him it's time to move on. But his meditation... If he hasn't received his vision, he won't follow. At least let me check on him. If he's been up there for days. Yes. Yes, that is sensible, I suppose. Please, be careful. The trail up to the tower's falling apart. Savohar is strong, but it could not have been an easy climb. It rarely is. Let the Nora Ну, pass. пішли.
Нам туди, вон. Наверх. Looks like I should head up. А це можна збити? Можна. Part of the ladder. Akasha was right. The trail's in bad shape. Ого. Вона сама стрибнула так. Я не очікував, я тому трішки по іншому шляху полетить. Make an interesting color for my armor. I think I can reach those beams if I jump against the cliff. Я так і думав. Хоч вверх вона сама карабкається. Ladder must have broken off after Savahar passed through. I need to find another way up. Куди? Розірвати квіточку. Broken bridge. I might be able to make the jump to the other side. А не задалеко. В принципі, якщо впасти, то там. Там квіточка. А можна. О, можна так зробити. Є, зібрали. Це все, щоб пофарбувати в броню в якийсь кольор. That's a lot of blood. Savohar's? He must have hurt himself pretty bad getting over the bridge. It's not looking good. Looks like he left a trail. I can follow with my focus. There's the Stormbird. Getting closer. Machines. Savahar must have snuck past them. I could probably slip past them. Or take them out.
До речі, проставляли, то вони то класно, але... Дві штуки тільки. Хіба щось нове вбивав? А, квітки для фарбовки, точно. Фарбування. А ну, стій. А, о, це ж з контейнер, от що треба вбивати. Ясно. Можна набити з цих. Якщо їх не знищувати відразу. В око. Що хотів? А, хотів перевірити, чи стелс працює відразу в бою. Якщо не працює, то буде трішечки... А, в мене ще не накопичений цей. Не накопичений повністю валорчик. А можна зверху зістрибнути? Дивіться, зверху там треба окремо вміння. Зараз перевіримо. Зарився. О, зараз перевіримо. Не те. Можна прямо в бою зникати майже. Може невидимості ж. Прикольно. Цікаво, чи з великими пройде. Малими то не цікаво. Я і так би їх переміг би. А от чи з великими? Їх дуже багато, він буде вічно.
pain subsiding. Ой, це ж вони дивіться, не відчепляться. Okay. I think I'm in the clear. I'm so hard. In pretty bad shape. Тільки вони сюди не підуть. Ой, я відбив каністру, а вона полетіла дуже-дуже далеко. The true sun above me, the true sun before me. Show me the way this eventide. The true sun above me, You must be Sabahar. the true sun before me. Show me the way this eventide. No. No. The vessel must be empty for the coming vision. You don't need a vision. You need medical attention. On the way up, I saw parts of the trail had given way. Is that how you hurt yourself? My pain. All part of the ritual. You're hurt bad. And your people are running out of time. Staring at the Stormbird isn't solving anything. You don't understand the omen. It fell here at the beacon. I just need to see the twilight path. My people will find their home. What do you think's gonna happen here? If you sit long enough, the sun will show you something? A path to a new home. The fallen machine can only mean that the storm has passed. Salvation is at hand. Or some Osram shot it and it hit an old tower. Listen, Lakasha is doing the best she can down there, but machine attacks, angry Osram. The Order is scared, Savar. The last rays of eventide will burn away their fear. I don't think so. Зараз ми допоможемо вказати йому на шлях. Look, I think you punctured a lung. You can't heal it with prayer. The sun will provide. And I will not lose faith. I'd be more concerned about losing blood. Your people are worried about you. They need shelter, security. The true sun above me. The true sun before me. Show me the way this I eventide. think you've been staring at your salvation this whole time. The true sun above me. Gotta get over to that Stormbird. Grab its heart. Зараз ми вказуємо їм проведіння, зробимо. Як туди потрапити? Далеко падати. А ні, стоп, вона має тут. Угу. Можна спробувати.
was valuable. Enough to feed all the refugees waiting below. О, квіточка на фарби. Answer is Оп. sunstroke and a prayer? Why does every priest I meet think blind faith is the answer to everything? Be careful not to let this stain my hands. Високо. Take this to a dyer later. The Osram that was watching the refugees probably went to get Tolland. I gotta get them out of here before he comes back. The ends. Guess I'll figure out what to do with it later. Пам'ятаю, я бився з такими минулого разу. Should be able to afford shelter with this Не дуже army. Some приємно. food and a change of clothes wouldn't hurt either. Savahar? How you holding up? I need to get back over there. Savar? I guess you did the best you could. Rest easy now. I'll make sure your people are safe. I should let Lakasha know. And give her the Stormbird heart. Стріл фрі. А, з цього можна безкоштовно. Чомусь не звертав увагу на цю опцію. Come on, don't make this difficult. Get out of the way. No. О, ці ж приперлися, ясно. I'm a generous gent. So I'll give you one more chance to make it easy on yourselves and clear out. We won't let you pass, Asaram. If you choose bloodshed, that's on your conscience. Ain't it just like the Karja to make things harder than they have to be? Okay, boys. You heard her. Get your consciences ready. Hold on now, Tolland. You again?
Listen, I'm all out of patience here. I clipped that Stormbird's wings. The salvage is mine. I don't care who gets in my way. Nora savages or shadow cars or flea bags. I'm taking it. Поб'ємося з ними. You sure you want to do that, Tolland? You know who I am. What makes you think a single Oseram lunkhead can take me down? I've got 4 guys. Вже один. Oh, blast it. Okay. You win. Hey, I'm doing fine. I don't need that salvage anyhow. But these people need all the help they can get. Come on, boys. Back to Chain Scrape. I need a drink. Просто залякали. Отак просто залякали. Aloy, again, we thank you. You're welcome. Now take this heart. Use it to buy food, clothes, shelter for your people. Maybe even land to build a new home. This is... Savahar must make these decisions. No, I'm sorry, Lakasha. Savahar isn't coming back. He's gone. I know it's hard, but your people need a leader now. Go to Chainscrape. Talk to the forge woman there, Petra. Give her the Stormbird heart. She'll look after you and your people until you can get back on your feet. Find your path. I'll do my best, Aloy. What choice do I have? Here, please accept this. It is modest, but I hope it helps in some small way. To Chainscrape, then. Так, мені ачівки показують в Steam, що тут 60 рівнів. Принаймні в основній грі. Є ще 3 скілпойнта. Так. Це ми розблокували. Ага, зеленим покажуть збільшення, правильно? Чи це зараз воно стільки? А, ні, ось можна рівні подивитися. Зараз 50 буде 100.
Треба, напевно, рухатись глибше. Теж був серіал Ксена. Ксена, так, звичайно, пам'ятаю. Не так, щоб я сильно дивився. Але кілька серій бачив. Може, сезон. О, тут вже 2 треба. Не враження він рішить, це той серіал. Все набагато красивіше, але режисер лишився той самий. Зйомки в порнофільмах, актор має бути не так соромно вказувати. Візьме як роботу над цією грою. Не знаю, чому тобі такі висновки склались. Чому такі враження точніше склалися, а не висновки? Так. Тобто треба подивитися, чи можна покращити. Це Warrior Bone. Це не саме основне, що мені треба. У мене все одно інших немає ресурсів. Так, кого мені треба? Кролики, білки. Лисиці. Тут таких нема. А, можна було покращити на максимум цей. Треба вибити ще 2 проводи. Чи їх так мало?
якусь не забутися вибити. Рівні акторської гри той самий, ті самі прийоми. Ну так. Актори приблизно так само грають. Що, головна героїня не виключення. Ну, вона як головна, то трішечки краще, звісно, але... Але приблизно на тому ж рівні. Але не дуже далеко пішла від пересічного цього. Okay, I'm not saying it's a bad idea. I'm saying it's overkill. It's a weapon. Kill is the point. Not if it blows the user's arm off. Oh, just stop talking. Where were we? So, you look like someone who's always searching for a new weapon. Am I right? Actually, But you're just nuts. I am with a customer. I'm not a customer. I got it. Triple the powder. It'll blow a Strider sky За це ігру і... Boom. One shot kill, guaranteed. І... Maybe I am. Трішечки цей. Then you are in Пускають the right place at the right за time, ці постановки. How would you like to be the Гуляєш ти головна героїня, маєш ставити норму тобі на озвученні. Кажуть, ти що робиш? Сильно вибиваєш, давай. Друкуй якісь інші. Ви хто взагалі? From around here? Nah, the claim. Dad sent us out west in search of some unknown opportunity. Said we'll know it when we see it. Sounds like you had other ideas. Let's just say that opening another trading post for my parents isn't how I want to make my mark in this world. I imagine traveling alone must be nice. So, she's your partner? My apprentice and my sister. She's why we're out here. There was an incident. Another incident. Involving explosives? Ba-boom! And Dad's Але я precious таке бачив в God of War, He shipped us out the next day. і там щось нове грузиться. Останній God of War, цей самий крутий, ні, не грав. Бачив кілька разів. Tell me more about this weapon of yours. І там теж таке? Я там такого не бачив, здається. Особливо не пам'ятаю. А я не дуже, в принципі, так, щоб задивлявся сильно на нього. Там зазвичай всі більше цим в бою все. Ніж на розмовах. Whereas I will perfect it. I can use machine parts to enhance the user's throw, increase the projectile's velocity. Well, Boomer here is adamant that enhancing the projectile is better, namely with explosive tips. Boomsticks. Why not both? That could work. There's one small snag. I need the parts to make the first Нури working похмурий model. бурчить, дитина For плаче. starters, I'll need charger horns. Intact. Але інші персонажі десь так, як в цій грі. Just be sure to shoot them off before the machine goes down. Otherwise they break. But the real innovation, keep it to yourself. Просто після того, як ти 3 години слухаєш, як дитина неє, тобі вже все окей. Blow it sky high. Може і так. Boomer. You get him for me. It's yours. My treat. You have a deal. Не знаю, хто писав їм всі ці самі, але... Так, ну це тут один тільки скілпойнт, небагато, але... Він не буде мати місця, тому що ми можемо зібрати його де завгодно, правильно? А, вони тут є. Зараз швиденько їх виконаємо. Заодно можна буде основний брати. Хоча... А чому сюди вказує? Що за прикол? I can override one of these chargers. I have to go in quiet so I don't spook the herd.
Ні, мені треба вибити їхні роги. А ще мені треба, знаєте що? Мені треба каністри десь вибити. О! Ні, з них не буде, напевно. А де цей малий? Де він? Якщо десь був, а он він. А, не завжди воно є. Але відсоток вказали. Угу. Бачу, з ким став США, Супергой 1, Супергой 2, Супергой 3, розміття, глибина. Да, супер, розміття і глибина. Один рог. Другий рог. Каністра. Інші навіть не побачили нічого. Тиша і спокій. Як нічого не бувало. Це ще, до речі, не снайперським стріляє, а звичайним. А, можна звідси зробити оверрайд. Що, я зібрав? Все ж треба? А, ні, треба ще один. Зараз зіб'ємо ще. А, це що було таке? I should have enough charger horns for Della and Boomer now. Just need a rib from that fang horn they were talking about. Так, Фенхорн Джип, це ж не ж? А, ні, це чарджери. Shot could do a lot of damage. Це не вони. Що, візьмемо собі транспорт? Як з керуванням транспорту. Приблизно так, як і було. Оп. Я не пам'ятаю, як тут. А.
Трошки незвично. On the cauldron to learn how to fly machines. Не пам'ятаю, як тут биться. There's the Верхи. Gonna have to take it Ну, то, що таранити їх. much better. Ні, тепер може гірше. They're searching for me. А транспорт що поламався, напевно. Угу, ось. Я не пам'ятаю, як битися наверх. Що натискати. Just what I need. Може теж контейнер. А де тут в нього ресурсні контейнери? Оце чи що? Чи це? А де нам вибити? О, Frost would do a lot of damage. оце наш. А де його взяти? Чи воно квесту? Окей. Відбуваємося, що є. Should be able to harvest its weight. Просто по частинам розібрали.
about that weapon of theirs. Може знадобиться на майбутнє. А, перестань. Сюди можна швидко. О, тут нема. І перезарядити нема. Окей. Йо. Be welcome, Outlander. О, з'явилась кнопка викликати. А чому не можу викликати? А, це викликати свого, а я його поламав. О, кого I know that look. You've got all the parts, haven't осідлав. В даному випадку Here you go. перевантажив. you? Outstanding. Приручив. I only need a few minutes to finish the prototype. Але його побили. I'll take the version that won't blow my arms off. Thanks. Hi. So did you blow up any machines to get the parts? Or any bandits? You really like explosions, huh? Here we go. With the boomsticks? Oh, you betcha. Is it safe? Probably. Can I have one? No! Cause we're gonna make you something even better. Ba-boom! Eyes up here, sister. Що? Метання списів? What about a rope caster? But ropes don't explode. Я також не пам'ятаю. Цікаво. Нема місця під зброю? Клас. Що ще один шматочок не можна було зробити? І що мені забрати? Я, в принципі, не використовую варіабл. Дивлюсь, що воно таке хочу. Угу. Це ясно. Новий спайкс. Ого. Рідкі інгредієнти для крафта цієї штуки. Тут на початку битви досить нудні, поки не з'являються великі монстри, тоді починається. Тоді стає веселіше набагато, бо в них там такий арсенал, що від них так просто не заховаєшся десь на верхівку чи за шматком скелі, це не поможе. Там такий арсенал, що
Що просто так не втечеш. До речі, тут я цю можу штуку відкривати. Окей, пішли. Пішли сюди. В принципі, тут по дорозі тільки... Більш нічого немає. Hunting Grounds, це така штука цікава була. Вона тут залишилась, може залишилась. Друзі, відкриємо цей. Можна зробити ще раз оверчардж, але щось мені ліньки. Багато Final Fantasy? Так, ще багато. Я ж майже не граю. Ну, почав тільки знову грати ось недавно. Буду проходити друге доповнення. Я ж дуже довго, кілька місяців, так ось майже нічого не грав. Ні, ну я заходив, звісно, але вже не рухав. Почав знову. Можливо, встигну до виходу доповнення пройти, а можливо ні. Було б непогано встигнути. В стрім? Я граю в стрім. Я його пристав стрімити і записувати, але... Там дуже довгий сюжет. Доповнення коротше, але він все одно довгий. А тут точно був цей скриня, а може і була. О, і ця червона хрінь росте. Це якась зараза, проти яку ми будемо боротися. Я таки не зрозумів, що воно таке. Вона кашляє в ній. Так, а де був? Це ми тільки тут. А, воно автоматично відкрилось. Невідомі поселення. Давай, вперед. Ну, то вверх. Чого, не можеш? А треба. Що? Не може. Збираємо фарбу, щоб потім фарбувати броню. Куди? Ледь не впало. Це не сюди. Вверх. Це мій теж. Що таке? Нотатки, вони не дуже, я їх читав колись. О, тут продають луки. Нічого цікавого. Стоп, рідкі ресурси. Це я вже назбирав всякого непотребу ще продавати. Чи точніше навпаки. Потрібних речей на продажу. Дуже мало.
Це ще треба ці провода. Багато треба. А, в неї можна купити його. Стоп, а я хіба сюди рухався? А, все вірно. Тут це. А, тут це торговець відкривався. Ясно. Стоп, це транспорт? Не можна залізти. Ну давайте. Покатаємося. Є якийсь сенс? А я вже бачу, що є. Але там, напевно, можна іншим способом туди дістатися. Можливо, і не можна. What's your secret, sister? How do you clear out those machines? Same time, same place. Угу. Не дістанешся. Що взяти цих? Тут 300 метрів. Не знаю, чи є сенс. Тобто це хто? Чарджери. Сліпі як корови. Barren light. Last part of the Sundom before the Forbidden West. And Karja Horn. That means the embassy's starting soon. Alright, I should find whoever's in charge here. First, I could resupply at my stash. Might be worth taking a look around, too.
I've got boards ready to go if О, anyone wants to карткова play гра. some strike. Не початковий? Дивіться, бігінер написано. Мені якраз треба бігінера обіграти одного. 3 штуки, щоб було нагорода там. 2. Одного я обіграв уже. Friend from the Nora. Coming by. Ну. Знаю, чим буду використовувати ці такі. Come on then. No one's up for a game of strike. Що? Місто розім'ятися від важких боїв. Так, а що в неї за... У нього ще 3 дошки є. Початківець. Мені треба 3 перемогти. Цікаво, 3 дошки буде рахуватися? Ого, які в нього фігури є. А ця гра вже стара, це лише порт на ПК вийшов. Яка стара? Вона релізнулась пару років тому на консолях. Якщо не така, вона і стара. Я то як подивитися. Що вважати старим. Так, що тут в нього? Ну добре, стара. Рахуй, що вже в тебе стара. Maybe you'll change your mind later. Ой, я не те хотів натиснути. Стоп, а чому не можна було? You here to play? Чому мене вибили? Сет. Я не пам'ятаю, що ті фігури означають. А, можна подивитися. В нього long leg. And power. Угу. Все інше звичне. Зараз я подивлюсь. Ага, це біле маунтин. 1, 2, 3. Тобто мінус немає. В основному Грасленд, трішечки по лісу. А, чазм є. Казм є 6 штук. Правильно, і 6 гір. Ну, як воно виглядає? Така складна фігура, якась складний цей. Окей, давайте спробуємо. Чому цей сет збився? Творимо новий, я навіть не знаю який. Я ще цю 5-кратну не брав. Так. Ну просто бачиш, зараз мода, що японські ігри зараз випускаються на ПК на консолях. Зараз так, я не знаю, чому це так вийшло. Dragon Dogma. Якщо компанії гроші, їй вже не важко робити одночасну версію на платформі і так, щоб вона була якісна. Але ця гра зроблена, щоб продавати PS5. Я не знаю, чи її купували. Це не хотіло, щоб побільше її так купували. Можливо, видавець сказав. Робив ексклюзивом, не можу сказати. Рем, а в нього ще й деш є. Спробуємо вірити, він початківець. Так. Тут хіл нема, тут в основному Forest. Mountain тільки 6 штук. Хоча 6 штук, 6 штук. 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 6
А, ні, в мене є рем. Так. Може, треба спробувати рем, що означає? Ой, не рем, а деш. Угу. Спробувати більше ганерів і менше мірі. Більше рем. Ай, таким спробую. Набором. Я не знаю, що в нього за дошка, як тут грати. Так. Зараз побачите, як ця гра грається. Це досить непроста гра. Майже, м'яко кажучи, непроста. Значить, що у нас тут? А, тут нема. Вказано. Тут є... Тут це значить хіл так позначається? Трішки гір, трішки пагорбів, трішки зелені. Це що у нас? Ти ж пошуміть, для тебе все непросто, не треба думати. Угу, саме так. Дякую за підказку. За роз'яснення, точніше. Але ця гра одна із складних цих карткових настільних. Я бачив багато і правила дізнавався. Ну добре, може не дуже багато, але з десяток точних, можливо, навіть 2. І, напевно, більше, ніж 2. Різноманітних цікавився. І... Тут комбінації, дай Боже. І можливостей. Що це в нього таке? Ганнер, імпавер. А, чому він сюди? А що в нього? Ззаду, так? Хтось ходить 3 в них. 3 ходить цей. 2 не ходить. Боже, в нього 6 здоров'я. Це 4 ходить. Треба було подивитися, він мене міг дістати, вдарити. А чому 6? Чому 6, а не 5? Тому що ми б'ємо не в броню. Off the board you go, buddy. 2 плюс 3 мало бути 5. Броню 1 без броні. У нього ж ззаді було червоне. Ну добре. Так, що в нього? Цей хіл буде бити. Ага, він хоче сюди стати. Що в нього там? Хіл. Краще не ставати на хіл. І в нього хіт 2.
Time for me to step up. Що за приколи? Чому не здоров'я зменшується в цих? And there it goes. Все одно вбив. А як? Я ж деякі правила все одно не розумію. Чому здоров'я в них зменшується на одиничку? А, всі. Навіть свої. Ясно. Перезапуск. Want to try something different? Я думав, тільки вороги, тільки всі теж. Витрать. Let's start. Але трохи розмаїття в житті не завадить. Нічого після цієї гри на тебе чекає кишенькою футбол в 10, то як у нього від флешбеків, дубця, мабуть, запала. Ніяк не звикну, що є функція Picture in Picture. Можна сидіти в браузері. Ну, звичайно. Picture in Picture класно. Особливо, коли два монітора можна дозволяє взагалі робити по три відео собі. Ось цей, всі плюс один втрачають. Окренчення один. Як це мені не забути броню, нічого не ставити. Стоп, а так раніше. Це от сюди один не входить, правильно? My turn. Сподіваюсь, що не входить. Де ця його швидка? А ось. Чотири аж. А цей просто бафає всіх своїх навколо. Забувай, що вони їх оверлодять, перемонтажують. І це постійно забуваюсь. Ну, вони жертвують ними, але таким чином знищують фігури. Okay, I can do this. Угу. Став лінію, точно. Machine down. Ще один в лінію. One down. Здається, на один хід 3 відразу очки заробив з 7.
Ще відмінити не можна. Nice move. Guess I'll have to come up with another plan. Let's get that piece out of there. Геніально, можна прикривати тут. Your turn. А навіщо він сюди закинув його? Це взагалі хід незрозумілий. Machine down. Це прям абсолютно незрозумілий хід був. Gotta think this through. У мене варіантів небагато. Тут втративши на початку так багато доведеться від захисту. Мені треба 3 очки, щоб виграти. 1, 1, 2, 2. Це що, галок 2. Прям деш. Це 3 рухається. Цього що? Цього хіл. Time for me to step up. Цікаво. Ha! Look at you moving my pieces. I see how it is. And there it goes. Тільки в мене 2, а в нього тут теж 2. 3. 3. Скільки в нього там? 2. Тут 2. А, я ж не можу другий раз ходити фігуру. Я можу верчаржити, але ходити не можу. Погано. Тоді заберемося нагору і спробуємо цього вбити. You won. Guess I still have a lot to learn. Виграли. Правила гри придумали розумні люди, але інтелект твого супротивника робить все одно програмісти. У тебе є шанс. Ні, так він не складний, просто тут стільки комбінацій, як в шахах, серйозно, дуже багато комбінацій. Прям дуже-дуже багато комбінацій. Можливостей просто неймовірна кількість. Тепер це сама мапка, тільки в нього тепер є. О, в нього є навіть такі. Трицератопс, щось таке, і птаюча штука. I'll be here if you feel like playing some more. Це рахується за виграш у квесті, що я. Де треба 3 виграти. Чи пізнав би до той квест? То не квест, то якась нагорода. Я навіть не знаю, де воно. Let's play some machine strike. Гляну, що тут ще є в цьому поселенні. Я десь тут бачив торговців. Це теж.
shop is closed for now. Що? Зачинили. Нема ресурсів. Напевно, треба квест. Головне, щоб чи не щоб нам дали доступ, як завжди. О, аутфіти? Тут же ж немає, здається, візуальних. Нам і не було. Can I help you today? Рідкий і коштує, а в принципі не так і багато. Ну, 4 рівні апгрейдів. А, в нього мінус від кислоти. Правда, при апгрейдах буде тільки мінус 10. Another day, perhaps. Так, що тут ще? Герболіст. До речі, стосовно правил цієї міні-гри, то що придумав програміст, то таке. Тут колоди треба збирати. Якщо в тебе колода слабка, то ти не виграєш всіх. Але це початкові, ти можеш виграти ніхто між початковими фігурами, що і тебе є. Початковий рівень. Тут можна було не сумніватися, що виграти можна. Так що... А я складніших поки не зустрічав. Тут можна купити. Багато чого вже більше, але мені здається, там немає те, що мені треба. Я можу тут глянути покращення? Ні. Дивіться, там якусь треба фіолетову шкіру. Невідомо де. Вона, напевно, там за воротами. Хочете я піти? Стоп. Що таке? Where's Errand? Looks like he's had a few. Gentlemen. Вже тут. That's our cue. Taking the edge off? Oh, if the end of the world's coming, I don't be sober for it. Now let me guess. You're in a rush, right? So whatever you need, ask away. I was, wondering if you were able to lay Ursa to rest, like you wanted. Yeah, we did. Just seemed the crowd that showed up to pay their respects. Half of them owed her a favor, and the other half owed her their lives. А де мені міні-гра мою улюблену? Фентезі 8. Ой, я не пам'ятаю, яка була в 8-ці. Здається, пропустив її взагалі. Damn straight. Damn straight. She would have put them all onto the table. What do you know about this place? No, nothing good. Він може щось цікаве розповісти. Captives they took from the Forbidden West during the Red Raids. Lucky ones
became slave labor. The rest were hauled off to the Sun Ring and Meridian. Your sacrifice. You got it. Tanakh made sure to wreck the place before they chased the Carja out of the west. I can't say I blame them. And now Avad's paying the Osram to rebuild. Там картки треба збирати і ними грати на полі. How much new stone they put up. It'll still be stained in blood. Мабуть, був вражений на Фентезі 7, що взагалі не хотів в серію грати. Що? Ні, я просто міні-ігри не дуже люблю, вони відволікають від основної гри. Я і тут не дуже хочу грати, тільки заради очок умінь. Хоч ця гра тут гарна, мені це сподобалось з цими фігурками. How have things been since I... Your silent departure? Чимось нагадує Fire Emblem. Vanguard's going strong. Helped Avad pick up the pieces after the battle with the Eclipse. I took a month to bury Ursa in the claim. But when I got back, I got the assignment to babysit Wadis on his way to the embassy. I thought that'd be a cakewalk, so of course things went sideways. You got blindsided. Wasn't your fault. A couple more of these, maybe I'll believe you. Нічого цікавого не розповів. What do you know about the embassy? Ну як? I know not much. Only that Avad really wants it to happen. He said I'm making peace with these Tanakh. But from what I hear, they're not too big on the whole diplomacy thing. They do most of their talking with blades and arrows. So if you're heading their way, be prepared. Things might get ugly real fast. I'll keep that in mind. I better get going. Right, I'll have to do complicated Aloy things. Maybe just don't disappear completely this time. No promises. I guess what I'm really trying to say is, if you ever do need me... I know where to find you. Hopefully sober next time. Don't count on it. Be careful out there, Aloy. Lighten up, Paiv. You've got a thick wall of stone between you and the Tanakh up there. Yes, sir. Why the long face, Mavas? Wish you were heading out there? No, sir. Don't worry. If the Tanakh were planning to invade, they'd have done so already. If you say so, sir. Are you in charge around here? Apologies, no. That would be Commander Nozar. I'm Lawan, his second in command. So, what brings Aloy of the Nora to Barren Light? I'm here for the embassy. I need it to happen so I can head west. And maybe now that Studious Wadis is here, we can finally get things underway. Yes, the Sun Priest. Walked in practically kicking and screaming behind his escort. Really seems to like his scrolls. But the embassy remains delayed. Commander Nozar has signaled our readiness, but the Tanakh marshals have yet to sound their horn. All right, fine. Let me through the gates then. I have my own business with them. I'm sure you do, but I'm afraid I can't. Commander's orders. Normally, the gates are open for any who dare to venture out. Asaram salvagers, a few especially brazen Karja, but no one's allowed in or out before an embassy. They'll reopen, once the Tanakh have left. You said something about Tanakh marshals. Who are they? They're the tribe's elite warriors. Before every embassy, they arrive with a contingent of soldiers from each of their 3 clans. Then, during the proceedings, they negotiate on behalf of their leader. And by negotiate, I mean stare down our Sun Priest until they concede. Paiv over here came face to face with them for the first time at the last embassy. Came back drenched in his own sweat. It was hot that day, sir. It was indeed. So what happens at these embassies, exactly? Mostly trade and negotiation. The Karja offered tribute of food, spices, and gear. In exchange, the Tanakh returned personal effects taken from Karja soldiers that fell during the Red Raids. This particular embassy, however, is a special case. Because the Tanakh are handing over some sort of prisoner, right? A soldier named Fashav? So you've heard.
The exchange has got everyone on edge. You never know if an embassy's going to go well until it's practically over. Where is this Commander Nozar, then? If he's the one keeping the gates shut, I'll convince him to open them for me. I'll take you to him, but I have to warn you. The commander isn't one to break protocol, especially when he's already high-strung. We'll see about that. This way. There's a lot of activity going on around here. The Tanakh tore down this place during the Red Raids. 2 years of labor, and we still have a long way to go. The work stoppage and chain scrape nearly halted our rebuilding efforts. But I hear a certain Nora got them back to work. I was just helping out. Yes, well, I'm sure Ulvund was thrilled. Stand aside, soldier. Sir? There's the commander. Better brace yourself. And good luck. Why the Sun King believes we can have peace with these barbarians is how are we to hold an embassy with a tribe that can't even govern their own people? What more can you expect from barbarians? Ah. Aloy, was it? Yes. The one who cleared the valley for you? That Aloy. We appreciate your service. At least we are ready for the embassy to begin. Didn't you just give the signal? Both sides must signal readiness. Until the Tanakh sound their horn, we wait. Yea, for as the first shall be... Shut up. Why the delay? The Tanakh are a tribe composed of 3 clans. How many banners do you see? You're just gonna wait? Go find out what's wrong. Oh, this isn't some forgotten corner of the East where you come from, Nora. It's the Forbidden West. If you don't like it, run back to Meridian, file a complaint. The Meridian I saved, you mean? That's right. Nobody walks to the gate until the 3rd clan arrives and the Tanakh horn has sounded. Not even the savior of Meridian. Вона себе строє. Вона врятувала півсвіта минулої грі, так що... Що ти дивуєшся? Якась нікчемна, яка не може сама керувати, керує чоловіки, вона здатна лише на токсичний цинізм. Це типова пасивна агресивна жінка. Хоч жінкам таке не говори. Просто вона робить всіх роботу, які чоловіки не можуть зробити. Ну і плюс вона врятувала півсвіта в минулій грі. І про це всі знають, так що... Тобто можна вибрати такий варіант? А це що таке? Просто ця груди жінка буде сильна, тут вона принижується. Зараз. You shall not! Keep telling yourself that. Someone approaching! On a machine! О, знайомий старий. Ще один. Open the gates, please. Занайбагато хто бігав, але жодного роману не вийшло. Боюсь, вони і тут не вийде. Не треба рятувати світ, треба керувати світом. Вона не може керувати, вона ж мандрівниця, мисливиця. Треба користуватися головою, не м'язами. Ну, вона не може давати накази. Вона досвідчена і легендарна мисливиця. На машин, а... Нема підлеглих нікого. Hey, Nozar! You stupid bastard. You think you got the authority to keep that door shut in the savior of Meridian's face? What do you think Sun King Avad is gonna do when he hears what you did?
Promote you, huh? Let her through, boys. Saving the world. Forget something back in Meridian? Look, Varl, It doesn't matter. Made it just in time. So this tribe that Murad told us about, the Tanakh, we need their permission to go west? yeah, well, I figured it'd be nice if they weren't trying to kill me the whole time. But this embassy hasn't started yet. We're just gonna barge in? It's no more politics. No more delays. Oh well. Now at least you have some backup. I guess I do. We'll see how it goes. Якийсь туман тут, чи що це таке? Такого не було на тій стороні. Це ми вже прийшли сюди, так. О, Oh, mother. нове плем'я. Як їх назвати, варварами? Зараз подивимось. Скільки вони варвари? That is the line between east and west. Cross it and die. Hold on now. Let's take it easy. None may walk this valley until our signal sounds. That was our accord with the Karja. I'm not Karja. I came here on my own to ask for rite of passage. But they opened the gate for you, did they not? What is the meaning of this violation? Why send a child? Do they want to parley or not? The Karja can't be trusted. This is no. Forget the Karja. This has nothing to do with them. I need to go west to save lives. Maybe even yours. The only lives you can save are your own. By turning back. Now. Hold! She's telling the truth about one thing. She's not Karja. She's a Nora from the Savage East. And if she seeks to save lives, should we not listen? Let me speak to her. One last favor for a fellow marshal before he's taken away. A fearless, red-headed Nora. You must be the so-called savior of Meridian. Just Aloy. I am unyielding Fashav, once of the Karja High Command, last of the army of the Setting Sun. You're Fashav. Avad gave me a message for you. That he waits for you in Meridian, where you belong. Avad always was polite. Well, now I'm even more curious about you knowing that you have the confidence of the Sun King. But such an association це цей with маршал. Karja could work against you here, as it often has with me. As you can see, tensions are high. This embassy is a delicate affair. They're about to return me to the Sundom, a gesture that might help soothe painful grievances. And now you arrive, unheralded. I'm not here to cause trouble. I just need to go Він ж west. мабуть в'язним, а він тут в команд займається I might be able командуванням. to help, Хм. but I Чи я чогось не зрозумів? along with some assurance that I won't regret it. Так, стрім мав би відновитися. Що вона думає робити, коли постаріє і не зможе так швидко бігати? Якась і професія. Ну змінить професію, як всі. Як всі. Вже відновився, бо розрив був, так, трансляції. How did you come to be among the Tanakh? It's quite a story, but not a quick one. Though I suppose neither of us is going anywhere before the embassy begins. Are you sure you want to hear it? Кажи. I guess we have time. Very well. I marched with Sun King Jiran's raiders when they came west, hoping to moderate their worst impulses. I failed, of course. They
committed unspeakable atrocities, stirring the Tanakh into action. When the clans overran our forward encampment at Cinnabar Sands, I stayed behind to help the last stragglers evacuate, and was taken prisoner. I didn't make it easy for my captors, mind you. And they paid me back in kind on the journey to their capital. I lost so much blood on the way that I was white as a corpse when they threw me before Chief Hikaro. I thought I was dead for sure, so I resorted to desperate measures. So when you met the Tanakh chief, you did something desperate. I'd kept my ears open as the Tanakh dragged me along, and I heard mutterings about a kind of trial by combat that they revere. So, when they flung me at Hikaro's feet, I demanded this right, called the Kulrut, thinking that by winning I could request a boon, my life or even my freedom. The other Tanakh howled, but Hikaro stared them Як вона змінить професію без освіти? В сенсі, в неї освіта мисливська. Ти що, рятувальниця світу. Куди ти ще? Тут нема більш освіченіші за неї. На дитинство читає консолі і всяку інформацію бачить ще через цей, через фокус свій. You said the Kulrut is a Tanakh's trial by combat. Yes, but it is no ordinary trial. It doesn't pit men against each other, at least not directly. Instead, the combatants fight machines in a great arena, and only the strongest survive. Believe me, it is no easy thing to stare down a charging machine while hundreds around you scream for blood. I know more about that than you might think. Do you? Well, then you have my respect. Like you, I lived through it to claim my prize. I had hopes for freedom, but well, that wasn't on offer. Only service to the chief. Так, це буде завершувати. You wound up serving the Tanakh chief. The winners of the Kulrut must serve the chief as his marshals. You mentioned that word before. What does it mean? The word itself refers to a kind of protective spirit from the ancient past. In practice, marshals are Hikaro's roving lawgivers, part magistrate, part judge, part executioner. I won my place among their ranks and served as honor demanded, but many Tanakh still spat on the ground when I walked by. But they did, until I started forcing them to the ground to grind their faces in. I guess that's one way to deal with it. As you may have noticed, violence is the native tongue of the Tanakh. To survive, one must master it. The truth is, though, the Karja speak it too. More than they should. I can't blame the Tanakh for hating them. So then, are you still Karja? Part of me, yes. Always. Був в'язнем, став їхнім. There is much to admire about the Tanakh. Я навіть не знаю, яка це професія. Коротше, таким. Three clans always at war, constantly slitting each other's throats. Підслужником їхнього лідера по різним питанням. Вибору в чесному змаганні. Maybe that future will include cooperation with the Karja. The Karja talk about Hikaro as if he's a monster. The Karja feel compelled to demonize him if only because he swept them from the field. It is true that he is fearsome. When I was first taken before him, I thought he would flay me alive. But he is no bloodthirsty tyrant like the Mad Sun King was. I think that if you were fortunate enough to meet him, as I was, you would find that he only wants the best for his people. I hope you do speak to him. I'm sure you'd interest him. So, that's my story. You're the first Easterner to hear it, but not the last. Це ж норм практика. Мазепа так само був в'язнений, мав бути страчений, став любимчиком Петра. The way you talk about the Tanakh is a lot different than how they do. Ну ось так. I've never seen markings like those on a Karja before. The Karja see ink as decoration. For the Tanakh, it is much more. A litany of deeds. A
a record of vanquished enemies. Looks like you've vanquished quite a few. I've fought my share of battles. But I feel that my life, like my markings, is only half complete. This side shows my martial deeds. Before I die, I'd like to see the other half marked with the laurels of peace. Are you glad to be going back to Meridian? Oh, I'll admit that I wouldn't mind sleeping in a feather bed or sipping wine from the southern vineyards. But I have another goal in mind. As someone who knows the Tanakh and the Karja, I'm in a unique position to advocate for both. If Sun King Avad is amenable, my hope is to establish a lasting peace. The Tanakh don't seem that peaceful. They're not, as a rule. But these are difficult times. Chief Akaro knows that survival often requires change, even if that change means putting aside centuries of war. You asked why I need rite of passage. I'll tell you, but you won't like my answer. 6 months ago, the world almost ended in Meridian. That threat still exists. Я подивлюся зараз тільки. It's getting worse every day. Треба Much worse. додивитися розмову. Тут паузи не можна поставити. Enraging the machines. The source of it all has gone west. And I'm the only one who can stop it. I've seen the signs. And I've heard tales of incredible occurrences in Meridian, an army of demons vanquished by a red-haired champion. So I'm inclined to believe you. The burden of your task is written across your face clearer than any mark of mine. I'll grant you this, to serve as proof of your right to travel into Tanakh lands. A task so important, and it's just the two of you. Take it from one who aspires to be a diplomat. Allies are essential. Chief Akaro knows the West better than anyone. He may be able to help you. He can be intimidating to others, but don't let that deceive you. He is a man of his word. Maybe. If I need him. Your choice. You can find him at his palace, past the mountains to the southwest. Tell him I sent you, and he'll listen to Look! The Sky Clan's banner! Ohio? Oni? It wasn't easy, but I brought the Sky Clan with me. And the commander? No. I could only convince a few. He isn't yet aware we left. We have banners from all 3 clans. If there are fewer from the Sky Clan, it can't be helped. He's right. Sound the horn. What's going on? Not all Tanakh can stomach the idea of parley with the Karja, but enough have come for us to begin. Then I'll be on my way. No! The other marshals will not permit it. You wanted safe passage, you have it. After the embassy. Хочуть поговорити. Все ще катсцена, я не можу дивитися, що там пишете. Треба. Вітаю, брате. Клюшка цей день вирішив привітатись. Угу. Ой. Доброго вечора, але я вже завершую зараз. Ця катсцена не може зупинитися. Я, в принципі, клікаю, щоб почитати все, але вже скільки триває. As the sun rises over a land at war, so too can it set over a land at peace. Today is such... Hear me, marshals! You who claim to be Tanakh! Знаєш, хто така? Regala. Сильна жінка. Chief Akaro's biggest mistake. A rival whom he should have killed. You have forgotten that our people were born in blood. The blood of the Karja. Instead, you pledge your spears to a chief who conspires with the enemy. Akaro has betrayed us!
The embassy is proof! And all of you marshals are his accomplices! For this, I condemn you to death! You'll need more than toothless threats to intimidate us. Exile. Це що, богомол? Що це таке? О, вона вміє їх тролювати. Не тільки вона. Where'd they learn to do that? Silence. Угу. Напевно. Vashav, come with us now, or not at all. Archers! Light them up! Get to cover! Ah! Archers! Keep them back! Left flank! To the Karja! Run them down! They're not gonna make it. Open the gates! Open the gates! Open the gates! Початок довготривалого миру. Karja! Stand your ground! Fire on will! I don't have a shot! What happened? Can you see? It's just us now. Hey! Calm down and fight fair! Lancers! Take the center! Get ready! О, доведеться битися. Cover! Archers on the ridge! Окей. Here they come! Time to fight. Що по вогню бігаєш тут багато? Get me that! Get back! Now! Hit that rider! Мінус. I see you, Nora! Aloy, here's some ammo. Мінус. Ого. Мінус голова. Got this one lined up. Cut them all down!
А що ж ти такий тупий? Куди цілишся? Упс. Куди лізеш? Упс, ззаду. Збили. Ну, таких довгих касцен не було в першій частині. І цього, правда, текст, який вони читають, не краще не стане. Ой, я ще не попробував медальний спис. Треба спробувати. Ого, осильний чувачок. Just you and me now, folks. We've survived worse. I've got this. Keep at those weak spots. Я в курсі, як стріляти. Пробую, як ця штука вийшла. О, прикольно. О, прикольно. Треба кислотами стріляти. Ець. Їх багато. А я один. І раз вибухне. Бабах. Копалю козла. Раз вибухне. Мало вибухнути. Боївка стала ще краще, ніж в першій, серйозно. Тут прям динаміка супер. Прям... Перша була повільніша і трішки там тактичніша, а тут боївка прям... Тут питань до цього немає, питання тільки до текстів. І до виразів обличчя персонажів. І катсцени стали набагато краще. Прям в рази краще. Від перевантажності, таких сцен це ж не вся гра така. Оці катсцени. Це тільки сюжетні, і то їх дуже мало. Ти ж бачив вся яка гра, вона більш, ну, боївки всі. Враховуючи, що я граю більш тактичніше, намагаюся через стелс, то вони такі боївки. Теж не бачив. Оу. Ого. Чого? Почекай. Не це. А чим його пробивати? Ого. Упс. Чекай, чувак. Опа, що я взяв? О, я не те вміння взяв.
Щити це щось новеньке. Насправді з ними не дуже приємно. That shield's not gonna save you. Догрався. Там тепер лут валяється, гори просто. Your turn. Come down here and face me. No! It was an honorable challenge. You've earned your life ticket. Comrades! Пробій купа божницьких сторінки, конквести. Склада, це все вимикається. Тут це режим зараз гайдед називається, а там є режим якось імерсів чи як. Нічого не видно на екрані взагалі. Можу поставити, подивитись. Він тут налаштовується, тут є окремий розділ меню для налаштування позначок. Не таке сильне налаштування, як Far Cry, але є. Все, війна. Вони не вирішили намирно. Я, в принципі, так і думав, що навряд чи мирні перемовини дадуться успішними. Будуть успішними. You gonna make it? Я думаю, просто тут тварина якась змішається велика чи ще щось. Ну, в принципі. You're going on without me, aren't you? Люди, типу, є мікронатуризація, люди просрали десь 4 роки. Вони вже були в іграх. Капком ще з різака другого. Ні, там є мікротранзакції, причому такі тупі, як типу на редагування персонажа, чи там ще на якісь таке, але не знаю. Ось грав Геншина, там отак, катсцена 40 хвилин, а я хотів пісяти, а гру не можна поставити на паузу і не можна потім повторити катсцену. Ну я теж дивлюся, бо не можна. Хоч мені вже треба теж завершувати, напевно. А лут мені повернуть, я хочу полутати всіх їх. Напевно, все. Вже, напевно, не буде луту, коли я повернусь. О, які сильні чувачки, бачили, які підняли. Який салведж, це моє. Наш тих би як луту нема. Я захищався, ти ж бачив. Але захищатися не означає, що лутати не можна. А, вона зараз ще щит візьме. Точно. Ми забрали саме головне, ми забрали цей крутий щит. Але схоже, він буде працювати як глайдер, а не щит. Я бачив в трейлері. Буде як Лінк тепер спускатись. I have to head west. Hopefully this rite of passage is still good. For what I'm after, I'll cross all of Tanak's territory if I have to. Then you have a long road ahead of you. Преатор, ні. Просто так. Кожні племена, кожні групи по-своєму мають свій стиль одежі. Lies over the mountains that border Plainsong, home of the Utaru tribe. This isn't Tanak's territory? All that out there? That's no man's land. It was supposed to be neutral ground, though obviously this Regala ignored that. Her rebels approached from the north, with all those machines they were riding. They must have made camp up that way. The rebels were riding bristlebacks. And there were bristlebacks in the Daunt. Are you saying the rebels let them into the Daunt? How would that even be possible? I don't know. But it's worth looking into. While you're at it,
There were a number of Karja and Oseram who went out there before the gates were shut for the embassy. Maybe you could check in on them. See if they're all right. I can keep an eye out. Is there a tall neck somewhere nearby? A tall neck? There's that one, over there, near the Utaru border. But why? It's hard to explain. It'll help me get the lay of the land. If you say so. Is there anything else I can tell you before you go? Жирафа. Fashav called Regala a rival. Someone that Tanakh chief should have killed. Yeah, I reckon he should have. She's obviously a huge threat. Her Рукавиці я attack was викинув. coordinated and precise. Until you got in her way, that is. They knew the lay of the land. Кажу, тут є свої стилі в кожного Fashav was going to be племені. handed over at the embassy. Хто перший раз бачить, виглядає дивно, але по них по зовнішньому вигляді одежі можна тут розпізнати, з якого племені, з якої групи людина Somewhere they could lie представляє. low until the perfect moment to strike. About Fashav. The man was taken captive by the Tanakh. Що це, до речі, добре, що не всі є колони. Деякі люблять шкіру, деякі вдягаються більш таке закрите, деякі ходять в цих цьому. Закривають повністю все тіло, як монахи, деякі купа залізяча собі носять, ну коротше таке. Це гарно, бо можна відразу по вигляду розпізнати, звідки вони. Хоча це особливого якогось цього в грі немає. Ну, тобто, вони там належать до різних, але ти не можеш якісь вплив на ці групи робити. Це чисто для сюжету і візуал. Ну і, звісно, це створює світ. Вони всі однакові. Плем'я рукавиць без смаку. Може він тимчасово зняв інші рукавиці. This area is no man's land. That it is. The Tanakh used to attack anyone past Barren Light on sight, but after Avad overthrew the Mad Sun King, he reached out to the other tribes to offer reconciliation. The Tanakh agreed to a neutral border zone as part of the peace talks. Karja and Oseram have been striking out into the area ever since. But now, it seems like Regala and her rebel army have moved in. Well, I'd never call no man's land safe, even in the best of times. The ancient ruins of the southwest are a testament to that. Remnants of some forgotten war. You said there were others who went out when the gates were open before. Like who? Well, in addition to the salvagers that just went through, there were a couple of other parties of Oseram delvers. Even saw 2 Karja scholars trekking southwest with an Oseram crew. Not sure if they're exceptionally brave or just foolhardy. You mentioned the Utaru tribe. Their lands are between here and the Tanakh further west? That's right. Plainsong is their home. They're a peaceful bunch, at least compared to the Tanakh. More taken to farming than fighting. It's hard to imagine a bunch of farmers surviving in the Forbidden West. Make no mistake, they have a fierceness all their own. When the Karja were pushed back during the Red Raids, their warriors chased ours through the burning fields of Plainsong. The Sun King has made several overtures of peace to them as well, but so far, they've declined. If they're so peaceful, why decline? Don't know. Я скажу, текст і постановка в першій частині ще гірша, так що тут все покращили. Звісно, вона далека від того, що могло б бути, але хотілося б, але першій частині ще простіше. Хай я не інші. Ми, можливо, вже більше не побачимо ніколи. Past that are the Tanakh. Their territory is split into 3 clans: Desert, Lowland, and Sky.
Right. I saw their banners at the embassy. The Desert Clan is closest. Ooh, vicious lot. Where everyone else sees an inhospitable wasteland, Ти як серіал дитинства після певного віку думаєш, да. beyond the desert is the Ну tribe's так. capital and the territories of the other two clans. You don't sound certain. I've only heard the stories. During the Red Raids, the Karja army tried to push into Tanakh territory, but the United Clans rose up against them, forced them all the way back to the Daunt. So no one except the Tanakh really know what's beyond the desert. Maybe the scholars do, back in Meridian. All those scrolls have to be filled with something, right? I'd need to be on my way. Then I wish you luck. The gates will always be open to you should you wish to return. And don't worry about your friends. We'll get them patched up. I appreciate it. Sun watch over you, Aloy. I hope you find what you're looking for. Тут краще, принаймні сюжетні розмови хоча б можна слухати. Бо в першій частині там були такі речі, що просто капець. Я не знаю взагалі, як вони могли їх. А тут серйозно, тут покращили текст. Особливо сюжетні встановки і діалоги прям набагато краще стали. Як на мене. Ну, мені так відчувається, набагато краще. О! Є, весь лут залишився, зараз будемо лутати. Ось це Shield Win. Energy Based Glider. Угу, це глайдер. Як Лінка, тільки крутіший. Є, весь лут з усіх. О! This is the Forbidden West. A whole new frontier to explore. The coordinates from the spire should lead to Silence and Hades. And just maybe, the backup of Gaia. It won't be easy out there. The Blight, the Storms, Regalla's machine riders. But I'll have to push through it all. Find a way to fix the world. Like Elizabeth would. The woman who led the ambush, Regalla, had a lot of machines under her command. There's only one other person who has that kind of knowledge. Silence. What's his angle? Why help to knock the rebels? Бачите, розробники зрозуміли, що так не можна. Так. Зельда героїня не така нікчемна, як Лінк, хоч вона може токсично відповісти, коли її принижують. Лінка все крутіше? Звичайно, скільки Лінку, скільки Елой. Хай проживе Елой, якщо проживе. Тоді подивимось. Оце так налутали. Але я не всіх вбивав. Машин, що тут лежать. Частину машин я не чіпав. Я не знаю, їх хтось інший положив. О, тут можна... Я сподіваюся, він дуже швидко розкривається, бо я пам'ятаю, як ці... О, там ці є щупальці. Мацаки, ну, мацаками їх важко назвати, ці страшні штуки. Великі. Так, все здається, то рослинки, то таке. О, можна зберегтися, піти. Зберегтися і завершити, тільки квіточку зірвати. Оп. Щоб пофарбувати потім. Щоб пофарбувати потім обладунки. Якийсь гарний кольор. І з ким я зв'язався одні токсики. Що зробиш?
Наступного разу буду розбиратися. Там треба повернутися, подивитися, що по іншим квестам. Може скілпойнти подають. Тоді рушати на захід. Точніше, на південний захід. Тому загалом, якщо говорити про перші враження, хоч які вони вже перші, коли я вже програв годин 10 в гру. Це вже не зовсім перші. Це вже треті. Але взагалом все краще, ніж перші, але, звісно, хотілося б більше живого спілкування персонажів між собою з головною героїнею, ніж. Але оскільки все краще, ніж перші, то це добре. Для мене це головне. Прямо всі аспекти покращені, ніж в першій частині. Тобто розробники працювали над цим. Правда, невідомо, що буде по основному сюжету, але те, що зараз є, то все краще, ніж було. Добре, так, на цьому я запис завершую.